Слідами Галицької трансверсальної залізниці пам'яті Романа Віростюка, учасника Олімпійських ігор в Атланті та призера чемпіонатів Європи зі штовхання ядра. Під такою назвою на Тлумаччині Івано-Франківської області 13 вересня відбудеться обласний спортивно-масовий захід. Дистанція від 500 до майже 16 кілометрів. Дійство повинно було відбутися в травні, однак через карантинні обмеження його перенесли на 13 вересня. Мета пробігу – пропагувати фізичну культуру, актуалізувати залізничне сполучення між Прикарпаттям та Поділлям, а також згадати про видатного прикарпатця Романа Вірастюка. Роман Вірастюк – учасник трьох олімпіад по штовханню ядра, багаторічний капітан легкоатлетів. І навіть останній період свого життя працював в департаменті Міністерства спорту в Києві, керуючи олімпійськими видами. Тому це перший момент приємний, що даний пробіг, дані змагання будуть носити пам'яті Романа Вірастюка. До речі, Галицька трансверсальна залізниця протяжністю 768 кілометрів – державна залізниця Австро-Угорщини у Коронному краї Галичини від Кракова і до Чаця і Гусятина. Важливими залізничними станціями були Станіславів, Тисмениця, Нижнів, Бучач, Чортків, Гусятин. Функціонувала вона з 1884 по 1945 рік. Тому не випадково організатори мають намір організувати пробіг саме на цій ділянці. Там відбувались драматичні події українсько-польської війни, Другої світової війни. І сьогодні там, на місці цієї грандіозної великої станції, знаходяться одинокі руїни. І символічно, що ми саме з цього місця будемо розпочинати старт. Будуть змагатись не лише дорослі атлети, але й діти. І за це дуже дякуємо ідейникам цього пробігу, бо це дуже важливо, щоб ми мали зміну поколінь, щоб, скажімо, майбутні легкоатлети пробували себе в таких цікавих бігах, бо це, власне, основа, скажімо, функціональної підготовки атлетів. Фініш пробігу відбудеться в селі Нижнів на березі Дністра, на місці колишнього залізничного моста. До речі, стартовий внесок мінімальний, становить 250 гривень.